Якщо ви купили вентилятор, а він виявився надто шумним, ось таким, шум навіть на мінімальних обертах, не треба поспішати повертати товар. Можна зробити ось таку штукенцію між вилкою та розеткою, до якого під'єднаєте такий вентилятор. Додаємо конденсатор. Ось такий конденсатор. Внутрі мікрофарада. Конденсатор має бути не електролітичний. Ну і зараз продемонструю. Це ж інша пісня, взагалі не чутно, на середніх обертах, на максимальні оберти, середні, вже приємно, і мінімальні. Тож, конденсатор на 3 мікрофарата must have.